Вони називають себе байкерами. Вони не представляють своє життя без швидкості, ревіння двигуна та почуття свободи від вітру у обличчя. Це стиль життя, і зазвичай він не змінюється ані через професію людини на байку, настрій сім'ї чи громадську думку. Зараз в Україні діє чимало клубів поціновувачів їзди на мотоциклах. Поступово кількість мотолюбителів збільшується і в Луганській області. 18 вересня вони зустрілися під час байк-рок-фесту у Антрациті. Байкери стартували від траси Харків-Ростов біля в'їзду у місто. О 14-й годині колона відправилась до пам'ятних місць Антрациту покласти квіти. Усього зібралось близько 60 мотолюбителів. Серед них – прихильники спортбайків, чоперів, скутерів та вітчизняної техніки. На шляху чергували та супроводжували учасників співробітники ДАІ. Президента Украины отмечается Всеукраинский день, день памяти погибших партизан. То есть это идет акция 9-й год, и уже 22-го числа. То есть все скорбят по тем временам, 41-45 года. Много наших соотечественников полегли на полях, сражаясь с фашистскими захватчиками. Просто сегодня такой день, и мы решили преподнести цветы памяти. Виразити своє почтення. Байкери вправно їхали містом та майстерно вистроювалися на зупинках. Вони викликали у глядачів жвавий інтерес. І подивитись на колону байків підходили і люди старшого покоління, і малюки. Водії, в свою чергу, зазначали, що байк на дорозі приносить менше шкоди, ніж автомобіль, а взаємовічливість гарантує безпеку. І людина за кермом мотоцикла – це не тільки поціновувач швидкості та ризику. Це уважний та спритний водій. Если честно, мне это движение нравится все больше и больше. Я вообще не планирую из него выходить, из этого движения. Меня все устраивает. А ты хотел бы именно ездить на мотоцикле? Да. Почему? Потому что мне интересно. А чем тебе интересно? Расскажи так поподробнее. Ну, интересно, потому что адреналин. А что такое адреналин? Адреналин – это такая штука в голове, которая вырабатывается при падении, при сильно большой скорости. А мама с папой знают, что ты хочешь кататься на мотоцикле? Нет. Цих людей об'єднує загальна ідея. Їх захищає шкіра, підстягує вітер та зігріває жар двигуна. Вони міняють спокій на пил доріг і, з'єднуючись із байком, мчать назустріч пригодам. Некоторые считают, что мы хотим просто выделиться. Некоторые думают, что там сумасшедший и так далее. Это просто состояние души. Захід продовжився концертом. Учасники показували свою майстерність, змагалися у байкерських конкурсах. Глядачі побачили показові виступи картингістів. Это первое мероприятие в нашем городе, организованное при поддержке клуба «Железный стиль», это город Стаханов, который находится в нашей Луганской области. Байк-слет был намечен на то, что 18 сентября проводится общее мероприятие байкерское в память о наших погибших братьях и сестрах, которые погибли на двух колесах. Ну, вы понимаете, что дорога ошибок не терпит, все мы люди, все мы человеки, и всякое может случиться. И вот мы в этот знаменательный день, для нас памятный день. Мы всегда, каждый год возлагаем цветы у мемориалов. Либо это мемориалы, как сегодня было, партизанам, либо это мемориалы, также сегодня мы шахтерам возлагали. То есть проводится мотопробег, общий мотопробег. Сегодня к нам ребята приехали с Донецка, с Углегорска, с Луганска. Опять же, Макеевка приехала. Даже есть человек, который приехал с Ивано-Франковска. Он не именно к нам приехал, он приехал в Луганск. Там его как бы сагитировали приехать в Антрацит. Для участников та глядачів грали рок-групи «Дізітфул», «Чорний Восток», «Дух времени». А кульмінацією стало вогняне шоу від Луганського театру вогня. На заході байкери зі стажем зазначали, що стати одним з них може не кожний. Треба полюбляти техніку, вміти жити у колективі та усвідомити, що цей вибір змінює звичний уклад життя. Олена Тарасенко та Юрій Росохай. Новини телекомпанія «Луч».